сюда, сюда. Ну, тут обильше, тут уже так нормально, а тут ще буде довго заживати. Там, я не знаю, ну, а така рвана рана. Железних мало осколків, в основному пластик, резина. Зараз нормально. В перший день було не весело. Не я ж один, не я ж перший там, чи як там. Наскільки я знаю, по Україні я не перший і не останній, це 100% підірвався. Have people that not being able to walk on their own land, on their own yards, go for a picnic or walk freely because of the mines. In the other hand, they can't cultivate their land, and which is like the most cases the first source of income.